Еліна Луцкевич, начальниця управління зовнішніх комунікацій. Працює в Миколаївгазі з 2008 року. Займається організацією та проведенням інформаційних кампаній, соціальних заходів, різноманітних акцій. Прагне допомогти споживачам розібратися у мінливій сфері газового законодавства, а також в простий та доступний спосіб донести до населення всю важливу інформацію, яка стосується газу та роботи Миколаївгазу, як сервісної клієнтоорієнтованої компанії. Тож, доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні будемо з вами розбиратися в тих питаннях, які найбільше турбують і глядачів, і взагалі всіх користувачів газу. Їх, як ми знаємо, ну всі користуються газом. Ну, дуже мало хто у нас в Миколаєві не користується газом, так? В Миколаївській області 350 тисяч абонентів. Бачите, навіть чітка цифра є. Давайте все ж таки одне із топових запитань – це чому у нас два рахунки, так? Чому не можна це все об'єднати і зробити більш простіше, щоб люди так платили? Зараз у нас постійно змінюється законодавство, і це також стосується газової сфери. Ми зараз крокуємо в Європу, і ці зміни продиктовані рядом законодавчих актів. Це закон про ринок газу, це третій енергетичний пакет, який вимагає від нас виходу ринку газу. Ну, це має бути конкурентний ринок. Тому багато функцій зараз виводяться в окремі послуги. Якщо ви пам'ятаєте, в 2015 році було розділено функцію постачання газу, тобто продажу газу, і розподілу, тобто його доставки на різні компанії. З'явився Миколаївгаз Збут як постачальник, а Миколаївгазу залишили функцію доставки. Але раніше це було в одній платіжці, тому люди цього не бачили, не відчували, вони сплачували надалі, як їм було комфортно, як вони звикли в одній платіжці. Але ця доставка газу завжди там була. Зараз логічним кроком було вже розділити ще й платіжки, адже різні компанії надають різні послуги, і тому зрозуміло, що платити треба одній компанії за одну платіжку за їх послугу, це за сам газ як товар. І в одну компанію ми платимо одразу за 2 місяці, так? Миколаївгаз. Це вони перестраховуються. Ні, я зараз поясню. Це зараз люди отримали ось цю платіжку вперше, яка відділилася, оця доставка газу, з ціни газу її вивели в окрему платіжку, і люди там побачили за 2 місяці цей платіж. Це було просто зроблено для зручності, тому що цей перехідний період, він складний як для людей, і для нас також. Тобто ми також маємо адаптуватися до цього, поки ми сформували цю платіжку, замовили її друг. Зараз Укрпошта розносить її до споживачів. Можливо, не всі ще отримали ці платіжки. Чи не буде пені, тому що до 20-го числа потрібно заплатити, а є люди, яким приходять лише от сьогодні, наприклад. Ні, не буде. Ось цей перший місяць, перехідний період, ми не будемо враховувати ніякі донарахування, там щось таке. Тобто, поки ще місяць люди звикають до цього, вони розбираються, ми надаємо роз'яснення, то до лютого ми не будемо нічого цього робити. Але вже в лютому, якщо люди вже будуть мати якусь заборгованість за платежі, не будуть сплачувати, тоді вже згідно законодавства, згідно положень, регламенту, ми будемо вже це враховувати. Підскажіть, будь ласка, ось також до нас у Фейсбуці написали і запитують люди, чому у нас по всій Україні за доставку газу ми маємо платити набагато більше, ніж всі. Ну, я б не сказала, набагато, так, але все ж таки, порівняно, наприклад, із Харковом, де будуть платити по 36 копійок, то в нас таке все ж таки в 3 рази майже. Ось ця плата за доставку, тариф розподілу, для кожного оператора ГРМ, тобто облгазу чи міськгазу, він встановлюється індивідуально Національною комісією з регулювання енергетики та комунальних послуг. Враховуються різні економічні фактори, фізичні, технічні, і тут враховується протяжність газопроводів, їх зношеність, тобто вік, кількість абонентів, які обслуговуються на цій трубі. Тому якщо ми беремо, наприклад, велике місто Дніпрогаз, да, там, де є місць газ обслуговує, по місту йде 1000 кілометрів труби і 300 тисяч абонентів, то, звичайно, щоб обслугувати цю трубу, треба цим 300 тисячам заплатити менше. Миколаївська область обслуговує 8700 кілометрів труби, тобто майже у 8,5 разів більше, а абонентів 350 тисяч.
Тобто ось щільність населення і протяжність газопроводів найбільше впливають на розмір цієї плати за доставку. Адже обслугувати трубу – це, ну, щоб газ дійшов безпечно і безперебійно до споживачів у найвіддаленіших селах Миколаївської області, треба ці труби перевірити, треба їх відремонтувати. Оці всі газорозподільні пункти теж потребують обслуговування, служби, які це роблять, треба обладнання для цього. Іноді треба навіть екскаватор десь в поле вигнати, щоб він викопав яму, і ми відремонтували цей підземний газопровід. Тобто це набагато більше затрат іде для того, щоб обслугувати цю трубу. Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тому ви можете ставити свої запитання безпосередньо наші ринкові гості. Телефони ви вже бачите на своїх екранах. Телефонуйте, якщо у вас є запитання. Також можете ставити запитання безпосередньо під трансляцією у Фейсбуці на UA Миколаїв. І ми сьогодні більше говоримо, розмовляємо, розказуємо вам про доставку газу, так? Про суму власної плати. Так. Хотілося б запитати також, і знаю, що багато хто із людей досить таки задоволені тим, що за газ можна платити за допомогою мобільних телефонів. І це є в додатках, так? Тобто ми тепер можемо платити окремо і за ці два рахунки з телефону, так? Так, дійсно. Ми розвиваємо клієнтський сервіс і створюємо багато різних онлайн-сервісів. Це 5 років тому ми створили особистий кабінет на сайті. У нас вже майже третина споживачів зареєстровані в особистому кабінеті. Вони можуть через нього заплатити, передати показання, задати питання спеціалісту. Але ж не лише комп'ютер. Зараз всі з телефонами, зі смартфонами. Є вихід в інтернет у будь-якій точці області. Тому ми створили додаткові такі послуги, додатки – це 104 Mobile та 104 Mobile Lite. Точно так же також можна зайти і через нього сплатити за газ. Також у нас є Viberbot. Я думаю, що про Viberbot ми поговоримо трішки згодом, тому що мені вже сигналізують, що у нас є дзвіночок. Так. Добре. Доброго ранку. Представтесь, будь ласка. Доброго ранку. Студія Олена Клепа і гості студії, а також телеглядачі. Мене звуть Ольга Руда. І я мешканка села Баловне Новоодеського району. Нещодавно мене і моїх односельчан обурив той факт, що прийшли платіжки за транспортування газу, тому що, як відомо, що моє село саме собі проводило ось ці транспортні лінії цього газу. І самі мешканці села будували лінію, закупляли труби, оплачували найманих працівників, які це встановлювали. А можливо, будуть повертати якісь кошти за використання цієї транспортної системи, що люди самі собі зробили. У мене таке питання. Я зрозуміла. Так, є такі у нас місця, де люди самі встановлювали ці газопроводи. Але після того, як вони їх побудували, ці газопроводи передаються на баланс Миколаївгазу. Що мається на увазі? Тобто в обслуговування. І Миколаївгаз вже несе відповідальність за безпеку, за безаварійність цих газопроводів. Тому це вже наша відповідальність, щоб газ безпечно, безаварійно цими трубопроводами дійшов до абонентів. І сам абонент, сам споживач, який користується цими газопроводами, він же не може сам щось там відкопати, подивитися, як та труба там себе почуває, да, чи вона не прогнила, чи вона не проржавіла. Він сам не зможе зробити зварювальні роботи або замінити цю частину труби. Це все газонебезпечні роботи, на це потрібні дозволи, ліцензії, на це треба навчатися, і це роблять тільки спеціалісти. Як приклад, наприклад, людина купила сама автомобіль, вона заплатила свої кошти, але надалі вона вже обслуговує, звертається до фахівців, які її перевіряють, які замінюють там деталі, які роблять якусь діагностику, профілактику, таке інше. Ось таке саме це Миколаївгаз. Можливо, тобто, будуть якісь пільги для цих користувачів? Зараз в законодавстві цього не передбачено. І ми трубу обслуговуємо 24 години на добу, 7 днів на тиждень, цілий рік. І в будь-який час дня і ночі ми вийдемо і ліквідуємо і аварійну ситуацію, і все. Поки що такого механізму немає.
Тому обслуговування наразі це наша відповідальність. І ще також багато хто скажеться, що в платіжках одних, наприклад, хто мешкає в квартирах, приходить сума там 20-30 гривень, 40 гривень за доставку газу. А в тих, хто в приватних будинках, особливо якщо вони живуть в селах, тих же ж 170 гривень, наприклад, на місяць. Так? І вони мають цю суму 170 гривень платити і влітку що кожного місяця. Це є стала сума, чи вона буде змінюватися? Так, це є стала сума, але споживачі просто зараз звикають до цього. 170 гривень навіть влітку – це дуже багато. Їм здається, що це багато, але насправді це знімає з них навантаження в зимовий період. Раніше вони платили ту саму доставку в ціні газу, але взимку, коли вони споживали більше кубів газу, там 300-400 на будинок, там вже сиділа доставка, вона теж була дуже значна. Зараз я просто розповім сам механізм, як це вираховується. Чому літом буде? Та сама сума, що й взимку, адже взимку ми більше споживаємо газу. Якщо людина за основу береться газовий рік, це споживання людиною газу за минулий рік, починаючи з 1 жовтня до 30 вересня. Тобто зараз ми говоримо про 1 жовтня 2018 року і до 30 вересня 2019. Це газовий рік. Увесь обсяг газу, який вона спожила за цей період, ділиться на 12 місяців, на 12 рівних частин і помножається на тариф на доставку. Зараз він становить 1 гривня 31 копійка. Чому він різний для різних споживачів? Той, хто споживав газ на плиту, у нього за рік вийшло 100 кубів. Поділили на 12, помножили на тариф, і в нього виходить платіж десь 10 гривень на місяць. А якщо людина у будинку опалювалася, вона взимку споживає 300-400-500 кубів, а влітку споживає там 50, ну, можливо, да? І це також береться обсяг, наприклад, 2,5 тисячі кубів на рік, ділиться на 12 місяців і рівними частинами людина сплачує десь по 270 гривень на місяць. Але так, влітку, можливо, воно буде трошки більше, але людина споживає менше газу і виходить в неї не такий великий платіж. А взимку це менше насправді, менше, ніж вона раніше платила. Тому що якщо б раніше вирахували цю доставку зі ціни газу, то це виходило б, мабуть, 400-500 гривень. Просто людина цього не відчувала на фоні загальної ціни газу. А зараз в неї що взимку 270, що влітку 270. Тобто воно рівномірно просто все лягло. І воно, людина може навіть сплатити, якщо вона хоче, за 2-3 місяці, за півроку. І таким чином вона зразу вже зніме з себе ось цей головний біль, що мені треба кожного місяця платити і зекономити на комісії. Буде якийсь перерахунок, наприклад, якщо людина зараз отримала ці дві платіжки, вона розуміє, що їй, наприклад, ще важче платити, так? Почне інтенсивніше економити. Чи буде якийсь перерахунок і чи може ця вартість знизитися? За основу розрахунку береться газовий рік, минулий газовий рік, і вираховується обсяг спожитого газу за рік, розбивається на рівні частини на 12 місяців за минулий рік. Якщо цього року людина економніше споживає газ, у нас дуже тепла зима сьогодні, і, можливо, дійсно у людей будуть обсяги менші в цьому році, то вже зараз почався новий газовий рік з 1 жовтня, коли почався опалювальний сезон, і він продовжується до 30 вересня. І наступного року, вже 2021-го, буде братися за основу обсяг спожитого газу в цьому році. Якщо людина економила, то наступного року вона сплатить менше. І ще таке запитання. Для того, щоб є люди, які, наприклад, користуються газом лише взимку, для того, щоб опалювати свої помешкання, а влітку користуються там світлом, наприклад, так? Чи варто їм відключатися, відмовлятися від послуги Миколаївгазу, тому що, щоб зекономити саме на цій доставці, тому що навіть якщо не користуюся газом, наскільки я розумію, все одно потрібно буде платити. Якщо людина не хоче платити за доставку влітку за якихось причин, наприклад, вона може поїхати кудись на півроку, на рік, і їй дійсно невигідно кожного місяця сплачувати якусь певну суму, то вона може відмовитися від якщо цього. Там на 2-3 місяці їде кудись там за кордон, наприклад. На 2-3 місяці, можливо, це не досить доцільно. Так, якщо на півроку, рік, можливо, доцільно. Треба
підійти до нашого центру обслуговування клієнтів і написати заяву про те, що вона відмовляється від послуги розподілу, і її механічним шляхом повинні від'єднати від системи газопостачання. Поки вона є активним абонентом, ну, тобто живим абонентом, і приєднана до системи газопостачання, вона має сплачувати щомісячно ось цю послугу з доставки, ну, з обслуговування цих газопроводів. На місяць на також два, платне, правильно? Да, на місяць на два чому недоцільно, тому що послуга від'єднання і послуга повторного підключення до газопостачання є платними послугами. І, можливо, навіть ці кошти, ну, вони не будуть їй мати такого сенсу і такої економії, ну, сплатити ці послуги відключення-підключення, а просто сплатити ці 2-3 місяці і все. Воно по грошах так само вийде, може навіть і дешевше. Цю можливість мають мешканці як приватних будинків, так і квартир, тому що, ну, в квартирах, мені здається, важче відімкнути якогось певного користувача, одна газова труба. Якщо людина зацікавлена в тому, щоб не платити і хоче від'єднатися, то вона просто дає доступ в квартиру, і наші спеціалісти роблять це від'єднання і все. Угу. І в квартирі, і в будинки, тобто немає різниці. Дякую вам, що ви нам роз'яснили, прояснили ситуацію, і переконана, що нашим глядачам було корисно, цікаво, інформативно дізнатися більше про послуги, які надає Миколаївгаз. Безпосередньо ми сьогодні говорили про платіжки, про ці дві платіжки, чому маємо таку суму і хто, як і коли має платити її. Ну, я сподіваюся, що я все доступно розповіла. Якщо у вас є питання, то, будь ласка, звертайтеся. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була Еліна Луцкевич, начальниця управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Миколаївгаз». Досить таки доступно пояснили. Дуже вам дякую. Я вам дякую.